Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 53-річний помічник машиніста загинув під колесами вантажного локомотива у Тернополі. Повідомлення про це надійшло до чергового поліції об 11:20, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, потяг рухався за напрямком Тернопіль-Березовиця. Помічник машиніста вийшов на колію, щоб перевірити гальмівну систему. Потяг рушив і травмував чоловіка. Він загинув на місці події. Зараз ми знаходимося біля локомотиву «Тернопіль-Березовиця», під колесами якого загинув чоловік. За моєю спиною працівники слідчо-оперативної групи здійснюють огляд місця аварії і опитують очевидців. Давати коментарі на місці події працівники колії і слідчо-оперативної групи відмовились. Заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков повідомив, розслідувати цей випадок будуть впродовж 10 робочих днів у Київському управлінні Держпраці. Враховуючи, що це підпорядкування дане це «Укрзалізниці», відповідно спеціальне розслідування нещасного випадку смертельним наслідком буде проводитись головним управлінням Держпраці у Київській області відповідним інспектором. Нещасні випадки смертельним наслідками проводяться, утворюється комісія, яка протягом 10 робочих днів проводить дане розслідування. У разі неотримання усіх відповідних результатів експертиз, розслідування може бути продовжено на підставі прийнятого наказу керівником управління. На підставі акту спеціального розслідування, який направляється фонд, вже фонд соціального страхування приймає рішення щодо виплат страхових відшкодувань або сім'ї потерпілого, або родині потерпілого. Зараз ми намагаємося взяти коментар у локомотивному депо, де працював чоловік, і в поліції області. В загиблого залишилася дружина і двоє дітей. За словами Володимира Гузенкова, це третій смертельний випадок на виробництві від початку року. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також відстежуйте на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. О 14-й годині працівники Тернопільводоканалу відновили водопостачання на вулицях Просвіти – 19, 15, 13, 23, Будного – 34, 32, 32А, Лучаківського – 9, 11 та 15. Водопостачання було призупинене через пошкодження водопровідної мережі на вулиці Просвіти, 19, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. За її словами, пошкодження сталося через те, що водопровідні мережі застарілі. Наша знімальна група побувала на місці аварії на вулиці Просвіти, 19, далі у сюжеті. І тут і п'ять одразу. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Просвіти-19» та «Лучаківського-13» Григорій Борих розповів, трубу у вузлі холодного водопостачання прорвало у понеділок. Я звернувся в аварійний водоканал. Вони сказали прийти написати заяву. Я прийшов, написав заяву, але устранити цю доступ води вони не змогли, тому що в них не працювали засувки. Сьогодні в четвер, 9 годині ранку, вони приїхали, перекрили весь масив. Ми зварили цю трубу, переварили і усунули цю несправність. Але нам затопило підвал. Порядка 30 сантиметрів води в цьому підвалі. Мешканець будинку на Просвіти 19 Володимир Куцло каже, трубу полагодили протягом години силами ОСББ. П'ята година водоканал приїхав, перекрив воду. І взяли, ОСББ взяв електрика, заварили, поставили обрізали там трубу за глушку цей вони, зараз мають включити воду. Прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталя Чорна повідомила, аварійна бригада виїхала на місце аварії о 9-й годині. Виїхавши на місце, аварійна бригада з'ясувала, що трапилося пошкодження на воді на будинок. Спрацювали дуже швидко та ефективно, професійно. Ми здійснили набивку сальників на засувці. Щоправда, довелося все ж таки тимчасово припинити водопостачання ряду будинків. Це адреси вулиця Будного, 34, 32, 32А, Просвіти 19. 15, 15, 13 і 23, а також Лучаківського 9, 11 і 15. Наразі наша аварійна бригада роботи завершена.
вирішила, оскільки внутрішньобудинкові мережі обслуговує балансоутримувач, то наразі роботи продовжує ОСББ на вулиці Просвіти 19. Попередньо до 14-ї години дня водопостачання згаданих адрес буде відновлено. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині призначили на 28 березня. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. За його словами, 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків – інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів Жидачівської районної лікарні – спричинили смерть 12-річного Романа і 30 листопада 2018 року на основі висновків комісійної судово-медичної експертизи Львівського бюро судово-медичних експертиз доведена вина 2 лікарів, яка тоді інфекціоніста, яка була тоді черговою по лікарні, і чергового хірурга. На основі цього вони були відсторонені від роботи і отримали підписку про невиїзд з населеного пункту. Я звернувся з заявою в прокуратуру Львівської області, було відкрите кримінальне провадження 14 липня 2017 року, яке розслідувало головне управління Національної поліції Львівської області. На даний час досудове розслідування завершено, справа передана в суд. Від цього засідання очікую торжества правди і справедливості, щоб зло буде покаране і щоб інші люди не мали такого горя і біди, як я на рівному місці, через безвідповідальність людей, які би мали рятувати. 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматтит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фаціца сьогодні о 8-й годині вирушила на схід. Допомогу, яку везе військовим, збирала тиждень. Що вдалося зібрати та що передасть бійцям на передову, детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це автомобіль Mitsubishi Pajero, який волонтерка Христина Фетіца придбала за зібрані кошти для одного з підрозділів Збройних сил України. Жінка їде в бункреас забирати вареники бійцям. На кухні страву готують 15 волонтерів. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині передали 5 тисяч вареників. По 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, ті, що мають вільний час. А в мене це є така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів і вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо, догружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом зі своїми дівчатками щоразу передали з Львова, борщики, зубки, це волонтерська кухня. Волонтерка вантажить 18 ящиків солодощів і вирушає на схід. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Логістичний центр діє від липня 2014 року. Суспільне транслюватиме пісенний конкурс «Євробачення-2019», який відбудеться у травні в Ізраїлі. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила голова української делегації Оксана Скибінська.
Водночас голосувати українські глядачі за своїх фаворитів не зможуть. Суспільне збирається транслювати Євробачення, півфінали і фінал. І за правилами Суспільне не має права втручатися, в принципі, у трансляцію. Тобто, якою ми трансляцію отримуємо від початку до кінця, такою ми зобов'язані її показати. 23 лютого відбувся фінал національного відбору. Перемогу на ньому здобула співачка Марув. Через два дні вона відмовилася підписувати договір із Суспільним щодо участі в конкурсі Євробачення. Не погодилися представляти Україну й гурти Freedom, Jazz та Казка, які посіли друге й третє місце у відборі. Євробачення 2019 прийматиме Ізраїль у травні. Це вся інформація на цю годину. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.